Наша програма продовжується. Зараз ми поговоримо на тему альтернативної освіти. І співзасновниця та викладач альтернативної школи вже у нашій студії, тож давайте з нею познайомимось. Валентина Мержиєвська за фахом інженер. Здобула ступінь магістра з інженерної механіки. Після народження дитини стала замислюватися над вихованням і недоліками сучасної системи освіти. Разом із однодумцями започаткувала першу школу альтернативної освіти. Проводить семінари для викладачів по всій Україні. Ми раді вітати вас у нашій студії. І таке одразу у мене зразу до вас запитання. Альтернативне навчання. Часто розуміють під цим висловом, що це немає дзвоників, немає уроків, немає домашнього завдання. Чи так це насправді? Що взагалі має на увазі альтернативна освіта? Альтернативна освіта – це дуже неоднорідне явище, тому що під нею зараз розуміють все, що не стосується традиційної школи. Є проекти, які створені, да, дійсно, без дзвоників, щоб дітям дати багато творчості, багато свободи, щоб вони не були загнані в рамки. Але водночас є альтернативні проекти, які спрямовані дуже на академічну освіту. І там можуть бути дзвоники, можуть бути розклади. Це все визначають засновники. Тобто всі проекти, які пробують щось нове знайти в освіті, їх зараз об'єднують в поняття «альтернативна освіта». Мені, чесно кажучи, навіть саме слово «альтернативно» не дуже подобається, тому що, наприклад, подібні проекти в Росії об'єднують питанням неформальної освіти. Тобто є освіта за певною формою традиційна, державна, а є все, що не таке. І от все, що ви не таке. Ви пропонували б називати не альтернативне, а просто неформальне. Ну, тому що в альтернативній, в слові «альтернатива» є якийсь протест. А насправді ми ж робимо приблизно одну і ту саму справу. Є безліч хороших шкіл, хороших вчителів, які теж дбають про те, щоб була якісна освіта. І всі пошуки альтернативи, вони насправді пов'язані в тому, щоб знайти якісну форму освіти. Просто є діти, яким підходить один формат, є, яким підходить інший. І альтернативна освіта просто шукає різні формати. От ви за освітою інженер, навіть як у нас написано, ви магістр з інженерної механіки. Так. Взагалі, от що вас спонукало у ті роки, коли ви створювали альтернативну школу, першу школу альтернативного розвитку? Що вас на це спонукало? Ну, власні діти. Це одна з найпоширеніших причин зайнятися альтернативною освітою. Це коли підростають свої діти і постає питання школи. І навіть при тому, що коли ми вже вчилися, ми розуміли, що в освіті є певні складнощі, і вона відстає від загальносвітового рівня, то коли вже минуло кілька десятків років, ситуація не покращилася. Хоча, чесно кажучи, особисто у мене не було негативного досвіду школи, мені було комфортно в школі. І я навіть за пару місяців до того, як ми почали наш проєкт, шукала для своєї дитини школу і ходила поруч в школи, які були. Що мене спинило, у мене дитина дуже непосидюча, а там було 38-40 учнів в класі. І я подумала, в першому класі це буде дуже важко, ми перший клас спробуємо повчитись якось інакше, а далі подивимось. Ну, нас таких було одразу троє родин, які зібралися. Кожен зі своїми причинами прийшов, і ми почали цей проєкт. Ну, коли ми зробили перший клас, ми зрозуміли, що у нас гарно виходить. І так пішло-пішло. От зараз вже діти закінчили сьомий, і ми поки що не спиняємось. Тобто ви зібрали навколо себе таких однодумців? Так. У ваших інтерв'ю до різних видань сказано, що у школі майже немає вчителів з фаховою педагогічною освітою. Ви не ризикуєте, допускаючи до уроків таких людей без спеціальної освіти? Справа в тому, що у нас всі вчителі, вони є фахівцями в своїй сфері. Наприклад, біологію у нас викладає медик за освітою, і біологічний факультет вона теж закінчував. Там історію викладає археолог. Тобто це люди, які горять своєю справою, які обізнані в своєму професійному напрямку. І, звісно, кожен з них пробує займатися з дітьми. У багатьох діти, власні, є, тобто досвід спілкування з дітьми є. У нас більше третини викладачів – це батьки тих дітей, які навчаються. І ми завжди пробуємо. Тобто, якщо приходить навіть людина, яка каже, от я хочу повикладати дітям, ми проводимо пробні заняття, дивимося, як діти їх сприймають. Якщо контакт є, то, звичайно, людина залишається працювати. Виявляється, є дуже багато людей, яким цікаво працювати з дітьми, але які просто не бачать себе в форматі шкільної освіти. І вони якраз приходять в альтернативні проекти. А чи не постає тоді питання дисципліни от у такій школі? Тому що ми знаємо, що вчителі, вони завжди так лінійкою по парті, тиша. Ну, як на мене, це не є дисципліна. Тобто
Ну, звичайно, питання постає завжди. Тобто у дітей немає структурованої діяльності, вона навіть в родині постає це питання в стосунках батьків дітей. Ясно, що воно постає з будь-якими дорослими, але питання дисципліни, на мій погляд, це трошки інше. Це не порядок в класі. Дисципліна – це готовність самої людини іти на якісь обмеження чи робити якісь зусилля заради досягнення якоїсь мети. І оцю дисципліну ми намагаємось в дітях виховувати. Це не робиться швидко, це робиться дуже поступово. У дітей немає далекоглядної перспективи, вони все бачать коротке. От щоб закінчились заняття, я пішов гуляти. Вони не бачать ні атестацію в кінці року, ні свою майбутню професію, нічого. Для цього, в принципі, є дорослі, щоб це простроювати. Справа в тому, що у нас невеличка група, у нас по 10-11 учнів всього. І виходить, що немає такої маси, яка кудись несеться. Це дуже особисті індивідуальні стосунки. І завжди можна поговорити. Тому, в принципі, всі дисциплінарно-організаційні питання вирішуються розмовою. Якщо не вийшло прямо на заняття, то на перерві, чи окремо, у нас є навіть окреме заняття, на якому ми обговорюємо якісь організаційні питання, ну або після уроків. Тобто ми про все говоримо і так вирішуємо. Тобто, як у звичайній школі, якщо між дитиною, наприклад, і вчителем трапляється якийсь конфлікт, то замість того, як у школах беруть дитину, ведуть за руку до директора і там вирішити свої питання, то у вас це все відбувається інакше? Ну так, у нас немає директора, тому якби нема до кого піти. Ми намагаємось не затягувати жоден конфлікт ні між дітьми, ні між вчителями, учнем. Звичайно, конфлікти є, вони не може бути без них. Ми намагаємось їх вирішувати одразу. Тобто, якщо я, наприклад, запланувала провести урок математики умовно, а у мене учні на уроці побилися, то я можу відкласти математику, я знайду ще час, коли їм пояснити і дроби, і пропорції, але оце питання, що вони не знайшли спільної мови, воно важливіше. Ми зупиняємо заняття і розбираємо конфлікт. Якщо цей конфлікт повторюється і повторюється, і потім діти так вже зрозуміли, що ага, якщо ми будемо битися, математики не буде. Ну, насправді, дітям не подобається перебувати в стані конфлікту. Тобто вони, як тільки їм дати інструмент виходу, вони з радістю ним користуються. От наш досвід показує, що вже за 3-4 роки діти володіють цим навичком. От у нас старші наші учні, коли вже були в 5 класі, вони вже, у них особисті конфлікти, там, коли вони щось не поділили, зникли зовсім. А коли у нас з'явилися ще й менші, тобто другі діти пішли в школу, то вони вже могли розбороняти конфлікти серед маленьких. Тобто це тренований навичок, і дітям подобається. Це ж, ну, певне володіння собою, це приємне відчуття, тому вони на це йдуть з задоволенням. Ну, це добре, дійсно. Я також знаю, що окрім традиційних предметів, у вас також викладається там виживання, і граматика, міфологія, теревені. Так. А що це за предмети взагалі, і чому вважаєте, що вони дійсно потрібні? Ну, теревені – це, власне, той предмет, що я сказала, це привід поговорити. Так, ми говоримо і про ті питання, які у дітей реально виникають, конфліктні ситуації, не тільки з друзями, там, з батьками, наприклад, в транспорті, з бабусями, які їм кажуть, що їх молодь пішла, чи ще щось таке. Це привід підняти ситуацію, проговорити і знайти якусь модель поведінки, яка була би, ну, конструктивною в цій ситуації. Також ми там можемо обговорювати, наприклад, найближче майбутнє, клонування людини, чи щось таке. Ті питання, які їх хвилюють, які вони бачать в фільмах чи чують в новинах. І ми це все дискутуємо, обговорюємо. Ну, а щодо виживання, наприклад? Виживання дітей дуже цікавить, насправді. Десь в районі 10-12 років у дітей вмикається бажання виживати. Ми там давали медичну підготовку просту. Цікаво, що самим першим, чому ми їх навчили, це просто дзвонити в швидку. Ну, тобто, ясно, що дитина навряд чи буде робити прямий масаж серця, там, ну, не прямий, якби, але, наприклад, якщо вона лишається, наприклад, дома сама з бабусею, бабусі стало погано, то щоб був алгоритм, як звернутися по допомогу, чи як на вулиці погукати. Ну, тому що, коли я вперше почув, що виживання, я думав, що ви їх там в ліс закидаємо, з палаткою, так, один сірник на всіх. Вся безпека, тобто, питання там пожежної безпеки, на вулиці безпеки, вони дуже хочуть, щоб їх закидали в ліс з одним ножем. Як скаутів. Якби, да. Ну, у нас поки що на цей момент є тільки походи, в які діти йдуть в похід, і там теж розводять вогнище. Якби, ну, поки що на голодному пайку ми їх не лишали в лісі. Це добре, так. Ну, а що таке ігроматика? Це щось середнє між клубом настільних ігор, математикою і інформатикою. Тобто це якесь знайомство з алгоритмами, дуже багато настільних ігор, які тренують математичні здібності. От, власне, там ми цим і займаємось.
А ще таке блакитна валізка. Це що? Блакитна валізка так називається, тому що викладач цього предмету приходить з блакитною валізкою. Це мистецтвознавство, поєднане з майструванням. Тобто, як правило, діти знайомляться, викладає жіночка, з якою ми починали проєкт, вона за освітою мистецтвознавець, і вона знайомить дітей з картинами, з якимись мистецькими явищами. І вони щось майструють під це діло. Тобто, знайомляться там з кубізмом, щось роблять в стилі кубізму. Просто всі матеріали лежать в блакитній валізці. Ось ви казали, що ваша дитина досить непосидюча, і тому ви знайшли таку альтернативу, неформальну освіту. А чому взагалі батьки приводять дітей в таку школу? Насправді, якраз альтернативна освіта збирає всі можливі крайнощі. Туди потрапляють і дуже обдаровані діти, яким нудно в звичайній школі. І ті діти, яким важко йде, тим, яким треба просто більше часу. Дитина здібна, але вона не може за короткий термін зробити там певне завдання. І ті, які навпаки дуже швидкі і вже хочуть кудись бігти. Всі можливі крайнощі попадають в альтернативну освіту, а також родини, у батьків дуже активна позиція. От якщо батьки реалізувалися або відчувають в собі сили мати більш активну позицію в житті, вони, як правило, шукають для дитини теж якийсь цікавий досвід. Тобто дитина може бути абсолютно комфортно в звичайній школі, але просто це от відчуття, що ми щось пропускаємо, ми провтикуємо сучасні тенденції. І поки у нас добре, що реформують освіту, але її реформують повільно. Поки її реально реформують, діти вже виростуть. І тому в альтернативних проєктах, як правило, дуже різноманітні батьки і дуже різноманітні діти. І це виклик об'єднати всіх в якусь одну структуру, але, знову ж таки, якщо вчитись домовлятись, то і це можливо. Ну, та все ж таки, на вашу думку, для всіх дітей підійде такий метод виховання? Скажімо так, знайти підхід можна до кожної людини, але в альтернативній освіті все-таки відповідальність лежить на дитині і на батьках. Ну, коли дитина маленька, більше на батьках, чим старше, тим на самій дитині. І тут, скоріше, альтернативна освіта підходить тим, хто готовий цю відповідальність взяти. Тобто, якщо дитина здатна самостійно вчитись, їй підійде альтернативна освіта. Якщо їй краще в структурі, де її будуть контролювати, є ж люди, які будуть дуже гарними виконавцями, але їм потрібен контроль, їм краще бути в великій системі, звичайно. І все ж таки, продовжуючи це питання, чи слід впроваджувати такий вид неформальної освіти взагалі у всіх школах? На вашу думку? На мою думку, він неможливо впровадити в усіх школах, тому що те, що працює в групі з 10 дітей, в групі з 30, може не працювати. Але, мені здається, альтернативні проекти можна використовувати як майданчик для експериментів. От що ми, власне, і робимо. У нас є дві експериментальні групи дітей. Ми їм пропонуємо якісь цікаві завдання, а потім це намагаємося якось структурувати і поділитися цим досвідом. Наприклад, там робимо чи семінари, чи видаємо книжечки якісь з тим, що нам здається, спрацьовує. І вже традиційна школа може брати цей досвід і використовувати у себе те, що їм підійде. Але, звичайно, це не може бути масово. Все одно буде якась частина масової освіти і буде частина от таких от експериментів. Чи взагалі отримують атестат випускники такої школи? Чи мають право вони вступати в виші? Звичайно. Альтернативні проєкти, як правило, є двох видів. Є ті, які отримують ліцензію і виступають повністю як закінчений освітній проєкт, як приватні школи. А є такі, які оформлюють дітей екстерном, тобто діти здають в державних школах екстерном атестацію і мають звичайний атестат середньої школи. От наш проєкт такий, тобто ми розуміємо, що ми не робимо приватну школу, ми робимо тільки нам цікавлять наші діти. І вони здають екстерном, виходить насправді дуже прикольно, тому що навчають одні, а перевіряють інші. І це виходить більш об'єктивна картина того, що нам вдається. От зараз у вас, якщо не помиляюсь, 7 класів. Так, 7 закінчили, буде 8. Ага, буде 8. І так ви будете вести їх до 11-го, і підготовка до ЗНО також у вас буде. Як ви плануєте ось цю підготовку? Тому що дійсно зараз це проблема не лише дітей, це проблема усіх батьків, репетитори. Мені здається, найбільша проблема в тому, що підміняється мета освіти підготовкою до ЗНО. Насправді ж мета освіти – це якось допомогти людині реалізуватись в житті. Тому, оскільки у нас всі вчителі викладають ті, які люблять і цінують свій предмет, вони насправді не завжди розуміють,
ні сенсу ЗНО, ні, ну, не завжди погоджуються з ним. Тому у мене поки що задумка така, що ми знайдемо спеціально треновану людину, яка зможе натренувати наших дітей на ЗНО. Я вважаю, що це цінний досвід – зуміти здати ЗНО, тобто в короткі терміни підготуватись, пройти тестування. Ну, таких ситуацій в житті потім буде багато, і там, і при прийомі на роботу, наприклад, чи в якийсь проєкт взяти участь. Тому для дітей це досвід цінний. Але змушувати, наприклад, у нас українську мову викладає письменниця і поетеса, якби змушувати її дрючити дітей на ЗНО, у мене, мабуть, не вийде. Тому доведеться знайти людину, в якої вже є досвід саме підготовки до ЗНО. Це окрема діяльність, вона не стосується освіти напряму, вона стосується вписування в соціум. Вирішимо. А ви слідуєте шкільній програмі? Ви читаєте на українській літературі ті самі твори, що і викладають у школах? Підступне питання. Тереодори з Васюківки, я ніколи не забуду, з 6 класу. Чи читають ваші учні таке питання? Чесно кажучи, Тереодори з Васюківки вони прочитали з власної волі, з задоволенням. Ага. Тому якби... Ну так, так. Звісно, кожен вчитель читає шкільну програму, що діти мають опанувати, бо вони ж здають атестацію. Але є частина предметів, з яких ми програму варіюємо. Кожен вчитель бере базу, шкільну програму, додає туди те, що він вважає за потрібне додати. І також ми враховуємо інтереси дітей. От про що вони питають, значить, їм про це треба розказувати. Наприклад, анатомію ми вивчаємо з першого класу чи фізику з першого класу, бо дітям світ цікавий. І ми про це говоримо. В традиційній програмі ми допускаємо дещо викинути. Тобто, якщо ми не знаходимо раціональної причини використання цього, ми можемо дітей цьому не вчити. Всі батьки обізнані в цьому. Тобто, якщо вам важлива саме атестаційна оцінка, потім ви просто додатково все вивчаєте вдома. Тому що у нас є для цього час, наші спільні заняття тривають 3 дні на тиждень, і решту 4 дні діти можуть спокійно довчати те, що потрібно для атестації. Тобто навчальний тиждень, у них всього 3 дні? Так. Цікаво. От. Ну, у них ще є, звичайно, домашнє завдання. Тобто у нас немає домашніх завдань з дня на день, але є на оці 4 вихідні дні по кожному предмету те, що вони мають опанувати самостійно. Бо, наприклад, є якісь справи, які добре робити в команді, там досліди робити чи якусь там парну взаємодію. Але, наприклад, писати твір цілком можна вдома. Тобі не потрібно ще там 10 людей, які сидять поруч, теж пишуть. Тому ми розподіляємо, ми спільну роботу робимо в класі, а решту самостійно вони забирають додому. А от ваші учні, вони беруть участь у різноманітних, там, різноманітні конкурси для школярів, олімпіади. Можливо, олімпіади, так, якісь конференції? Ми їм пропонуємо. Іноді вони погоджуються. Тобто у нас якось так вийшло через те, що ми вчимось без оцінок, тобто вони тільки на атестації оцінки отримують. У нас взагалі варіант змагальності не дуже розвинений. Тобто діти навчаються не для того, щоб бути там кращим в класі, чи вони навчаються для себе, для свого інтересу. Тому питання участі в конкурсах їм цікаве тільки тоді, коли завдання будуть цікаві, тоді вони йдуть. А просто, щоб отримати там медальку, як правило, вони не погоджуються. Але час від часу да, беруть. От з математики минулого року кілька учнів брали участь. Якби я не скажу поки що у нас там якісь результати, але 6-7 клас там ще не, це не так показово. Багато хто займається спортом і музикою, і там, звичайно, вже успіхи більш помітні, тому що це змалечко тренується. Якби. У нас один учень їздить постійно з гастролями по іншим країнам, з хором, там дівчата дуже багато гімнастику займаються. Тобто у них є свої успіхи в позашкільних заняттях. Ну і зараз вже розпочався шкільний рік. Що ви могли? Ні. Вас ще не розпочався? Ще не розпочався на шкільний рік. Ми починаємо з середини вересня, тому що ми раніше прив'язувались до форуму видавців у Львові. У нас чомусь і викладачі, і учні любили відвідувати цей захід, і ми просто туди їхали і по поверненню вже займалися. Ну, цього року щось форум відклали зовсім на кінець місяця. Ми зрозуміли, що ми не будемо чекати. Ну, от з понеділка ми таки почнемо навчання. Зрозуміло. Тоді, що ви могли взагалі порадити батькам та школярам, які вже підуть на навчання, деякі вже навчаються. Що ви могли порадити? Ну, батькам я б порадила спокою, тому що батьки дуже сильно схильні переживати, що, Боже, у мене дитина в 6 класі ще не вибрала, ким вона буде. Ну, якби не підганяти дітей на все свій час. Дійсно, по деяким дітям видно, до чого у них здібності змалечку,
а деякі доростають до цього вже в дорослому віці, ще й перепробувавши кілька професій. Яскравий приклад, у нас половина вчителів в школі, ніхто ніколи не збирався бути вчителем, до цього поміняли 3-4 професії, але зрештою знайшли своє покликання. От, тому батькам просто більше довіряти своїм дітям, і саме головне – це бути на їхній стороні. Не об'єднуватись там, наприклад, з вчителькою, яка сварить дитину, а спробувати зрозуміти. Тому що насправді дитина в кожній ситуації намагається зробити якнайкраще з того, що вона може. Якщо вона щось робить не так, значить щось їй завадило. І краще шукати те, що завадило. А учням, насправді, зараз діти стали дуже самостійні. Навіть в 7-8 років діти вже, їх вже не змусиш насправді, їх вже не захитуєш робити те, чого вони не хочуть. І оце дослухання до себе, воно насправді дуже важливе. Єдине, що хотілося би вже от, там, підліткам порадити не конфліктувати через це, а спробувати пояснити і домовлятись. Все-таки, якщо навчитись домовлятись з дорослими, від яких залежить твоє життя, це дуже результативний шлях. Тобто, тому побільше говорити. Добре, дуже вам вдячні. І вдячні також, що ви завітали до нашої студії, що розказали нам про можливість альтернативної неформальної освіти. Так, як це вже ми знаємо, нову назву. І я сподіваюся, що комусь це сподобається, така освіта. Хтось, можливо, вирішить, що ні, краще я буду ходити до звичайної школи. Так, це все наш вибір. Вдячні, що ви нам розповіли сьогодні про це. Сподіваємося, ще побачимо вас у нашій студії з новими заходами, можливо, або з новими результатами. Дякую, що запросили. Бажаємо вам гарного дня і гарного, продуктивного навчального року. Дякую. Так. Ну що ж, друзі, наша програма продовжується. Нікуди не тікайте, попереду ще багато цікавого.